9 травня, коли має відбутися начебто парад на День перемоги, планується акція обстрілу цієї мирної демонстрації. Справді це дійсно спланована провокація. Самі ж вороги обстріляють свої ж підрозділи. Мета в тому, щоб звинуватити після цього кровавого теракту українських силовиків в тому, що вони порушують Мінські угоди. І це начебто має бути сигналом для того, щоб почати наступ на територію України, яка контролюється українською владою. Має приїхати і багато російської преси, щоб дуже широко висвітлити так зване криваве дійство української влади проти своїх громадян. Тому закликаємо мирних мешканців не виходити на ці демонстрації.